Цибулька молодая. Репеллент. Так, мошкари. Ну, ми їсти захотіли, Яни так само хочуть нас їсти. Мощнейшее есть больше слабого, чтобы быть мощнейшим. Ну, или не голодным. Угу. Огурок. Так само.
Ну, сало будем пробовать. Все, что смачное. Так, дякую. Місточка хлібцю, Ну, боже, смаколики. сало больше тікає. Ну як, чи соленое? Добре. Добре сон? Фасоля добра. Але шкурка твердоватая. Але прошел на Сало достатково, мені здається. 8, а то и 9. Хлеб добрый, лепельский. Просто это такі. Селянське? Белорусское. Два? Просто как наесться дома. В любом колхазе. Максима купить хлеб, сало, реберці, мабуть, якогось сиру. І готовий ланч, як у культурних цивілізованих ангельців. Тільки по-білоруську. Мы в першем магазине. Мы в Не першем знайшли краме хлеб. На першій Не крамі змогли? знайшли хліб. Не нашли. Потому что крама звалася магазин. А там, где крама звалася крама, одразу был хлеб. Лактила. Не голодные. Ай-яй-яй. Чужий собака. Чого ти до нас трапив? Ну, где господар твой? Это не твой господар. Посадил? Ну, шукають, магчимо, тебе. Вода є. Ай-яй-яй, як просить. Не потрібно йому сало. Ай-яй-яй. Тебя господара не будешь шукать?
Ці будеш ти кошачий корм їсти? А як хрустиш. Шукали, шукали.